Забрати дитину на домашнє навчання через шкільний обід. Батьки дніпровських учнів не задоволені їх харчуванням. Ціни майже як у їдальні Кабміну, утім асортимент набагато скромніший. 12 гривень на день – стільки чиновники виділяють на обід одного школяра. Усе начебто прозоро, утім у активістів багато питань і до фірм, що обслуговують шкільні їдальні, і до результатів тендерів, на яких ці фірми обирали. Наприклад, у Кривому Розі чиновники закупили курятину для шкіл, переплативши аж 100 тисяч гривень. Хто та чим годує дніпровських школярів? Деталі у сюжеті Олени Гречко. Діана – молода та активна мама першокласника, є членом батьківського комітету та цікавиться усім, що стосується навчання її дитини. За ці півроку, каже, зрозуміла, у середній школі її багато чого не влаштовує. Серед недоліків – і якість харчування. Мы ходим в школу продленного дня, это означает, что в школе мы обедаем и завтракаем. Многие дети жалуются. У меня ребенку 6 лет, у него начались проблемы уже с животом. Он говорит, что их кормят овсянкой, там, холодной овсянкой или холодным супом зимой. Перший урок її сина починається із складання списку, хто сьогодні йде до їдальні. Меню не хитре, багато овочів. Каже, на обід їй м'ясні страви. Мой ребенок весь первый урок сидит и ждет, пока учительница напишет список, кто пойдет обедать. У меня такое положение вещей не устраивает вообще. Что касается самого бюджета на питание, 12 гривен мы ходили в сад с теми же деньгами. И в саду у них был вегетарианский борщик, рагу. Тут их более-менее кормят мясом. З 1 січня 2017-го Кабмін відмінив безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. Цю статтю витрат перекинули на місцеві бюджети. В Дніпрі на харчування одного школяра виділяють близько 12 гривень. У цю суму закладено не лише харчі, а й інші витрати, такі як заробітна плата персоналу та послуги доставки їжі. Харчування дітей забезпечують фірми, що перемогли на міському тендері. Хто годуватиме школярів у 2017-му та як проходив сам тендер? Ми намагались запитати у керівників міського департаменту гуманітарної політики. Домовились про зустріч. Утім, Геннадій Глядчишин так і не знайшов час прокоментувати нам це питання. Деталі підсумки лише отримали офіційний лист-відповідь на інформаційний запит. Не отримавши відповіді, ми вирішили перевірити, чим годують дітей у школах Дніпра. У першій їдальні з асортименту лише випічка та соки. Гарячі страви тільки за попереднім замовленням. Тож купуємо булку з повидлом та сік. В іншій їдальні, окрім випічки, можна придбати і другу страву. Щоправда, вибір невеликий. Котлета і салат курю, і каша ячмень. Це з яблуками, це з твердим сиром, це з сушенкою, це з маком. У Дніпрі з постачальниками шкільного харчування на 2017 рік визначилися у січні, хоча тендер стартував ще у листопаді. Заявки на участь подали 4 фірми – 2 з Новомосковська, 2 з Дніпра. Утім, до торгів допустили не всіх, бо вимоги цього року були аж надто завищені, вважають громадські активісти. Юлія саме вивчала усі умови тендеру. Каже, хоч торги цього року вперше проходили через систему «Прозоро», утім питань до них чимало. Перемогли 2 фірми, вони майже не вторгувалися в аукціоні. Розділили всі школи міста на 2 лоти однієї закупівлі. Однієї закупівлі розміром 84 мільйони, тобто це 2 лоти по 42 мільйони гривень. В першому лоті це було 69 шкіл, а в другому лоті 72 школи. У тендерній документації прописали такий обов'язковий пункт, як наявність у штатному розкладі кваліфікованих працівників кухні. Утім, увагу активістів привернуло інше – їх кількість. Кухар, шеф-кухар із розрахунку 2 особи на кожний навчальний заклад. Тобто, якась мала фірма, яка має тих же кухарів, вона просто не могла автоматично приймати участь у цьому тендері, тому що із розрахунку 69 шкіл, ви розумієте, що це мінімум 138 кухарів у штаті лише потрібно бути. А таких фірм не лише у Дніпрі, а й по всій області – одиниці. До речі, буквально за 2 місяці до початку конкурсу одне з підприємств-учасників прийняло на роботу більше 100 кухарів. Фірма на торгах перемогла і зараз обслуговує половину шкіл міста. От тільки з таким штатом кухарів у підприємств чомусь по 1-2 автомобілі. А кожному потрібно встигнути нагодувати приблизно по 17 тисяч школярів. Тож і не дивно, що дитина Діани вимушена їсти холодну кашу чи суп. Адже розвести усі страви на таку кількість шкіл одним авто просто нереально. У учасника є в користуванні лише один автомобіль ГАЗ, тобто постачання продуктів до всіх
72 школи, один водій і один автомобіль. Тобто це ніяк не смутило наших організаторів, як будуть доставлятися продукти харчування. Учасники регіональної кейтерингової компанії, у них по документах користування два автомобілі, але один водій. Тож з такими потужностями, аби не вийшло, як у минулому році, кажуть активісти. У лютому 2016-го 21 школа АНД району вимушено пішла на карантин. Це офіційно. Справжня ж причина була у тому, що дітей просто нікому і нічим було годувати. Фірма, що обслуговувала цей район, пішла з ринку, забравши з собою все обладнання, кухонні прилади та залишки їжі. Їм терміново почали шукати заміну та проводити новий тендер. З двома фірмами-переможцями, що постачатимуть готову їжу до шкіл Дніпра, договір підписали до кінця року. Тож у них буде час розширити штат водіїв. Діана з чоловіком вирішили – переведуть сина на домашнє навчання. І це не лише через холодний обід. Каже, у сучасній системі шкільної освіти є безліч недоліків, які просто батькам побороти важко. Потрібно змінювати саму систему. Формально першокласник Максим буде залишатись учнем загальноосвітньої школи. А от ходитиме до екстернату, де у класі не більше 4 учнів, а їдять те, що принесли з дому. Там відлічається, що там добре розмовляють, там виходить, можна, там можна собі чай попити. У нас є свій холодильник, там, де наша їда. Ця система, коли учитель стоїть і 30 дітей його з відкритим ртом слухають, вона устаріла сама по собі. Ми подумали, щоб перевестись на домашнє навчання і віддати його в екстернат. В екстернаті проблема з питанням вирішена дуже просто. У них, як в коворкінгах, є мікроволновка, у них є холодильник, у них є підписані ящички для кожного, і він просто бере їду з дому. Олена Гречко, Данило Петримов, Іван Біленко. Деталі підсумки.